Посадовці, військові, митці, журналісти, духовенство. На світлинах зображені люди різних професій та вподобань. Однак їх об'єднує одне – святкування 15 березня. Дня проголошення незалежності Карпатської України та вшанування героїв, що за цю ідею трагічно загинули. Саме вони, нащадки тих подій, стали головними героями фотовиставки, презентованої у Хусті, присвяченої 80-й річниці Карпато-Української держави. Автор сотні тематичних фотографій Василь Деяк – спортсмен, журналіст та фотограф. Тут не всі роботи є виставлені. Там є люди офіційні, а є, я пам'ятаю, жіночка, як самолила за тих об'єднаних, маленька дівчинка або цей хлопчик. Йому, навірно, років 20 тепер. Свій ексклюзивний вернісаж автор розділив на три частини. В першому виставковому залі можна побачити лауреатів фестивалю конкурсу стрілецької пісні «Красне поле» за всі 9 років існування фесту. До слова, цьогоріч відбувся вже 10-й. У другому залі представлені фотороботи, які відзняті безпосередньо на Красному полі, полі бою січовиків, де, в принципі, щороку й проводиться мітинг реквієм, знак їх пам'яті та пошани. Однак і це ще не все. Представні роботи в філателії. Я около 40 років десь так колекціонірую роботи марки з 39-го року, з конверти. Дивіться, на цій відкритці ще Волошин написано «Екселенс, прем'єр-міністр». Ці конверти були, давалися делегатам першого сойму. Я лиш тепер у неділю дістав цю відкритку Ясінянська церква. Значить, у 28-му році Чехословакія випустила декілька марок. І цю використали відкритку для цієї марки 28-му року. Значить, я зробив аналіз, що з цієї марки лиш другий фон, розумієте, в 39-му році написано «Карпатська Україна 15.03.39 року». На виставці представлена й копія особової справи президента Карпатської України Августина Волошина і чимало офіційних документів тих часів. Щодо автора, то йому сьомий десяток. Він має вищу спортивну освіту, здобув чимало висот, суддя міжнародної категорії, фахівець з важкої атлетики, тренер, майстер спорту. І от уже 35 років очолює Хуську районну ДЮСШ. Також пан Василь – член Національної спілки журналістів та досі фотокореспондент у місцевій газеті. Потім я почав уникати, звучати, як це були, розумієте, хлопчики молоді йшли проти регулярної армії, плохо вооружені. І для мене то було, я сам бувший воєнний, 69-71, я в Чехословакії був, де я пройшов, як вам казати, я розумію, як проти регулярної армії воювати. Над 40 років Василь Деяк – фотограф та колекціонер світлин, зроблених власноруч. Завдяки чомусь створив персональну виставку, яка, до речі, діятиме у Хуській міській картинній галереї впродовж березня.